Великі громади мають великі можливості. Це можна прослідкувати по розвитку їхніх сіл. До прикладу, Ласківці. Село входить до однієї із найбільших ОТГ нашої області – Теребовлянської. Його протяжність сягає 7 кілометрів. Окрім того, що це велике село, воно мені ще й рідне село. А це дуже достатньо так емоційно, достатньо приємно, що в селі щось відбувається, село розвивається. За 2 роки зроблені фасади в школі, перекритий дах. Це основного корпусу, планується реконструкція, наступна черга ще одного корпусу. Я думаю, що вдасться якось вирішити питання фінансування, не багато, не мало, ще 3,5 мільйони потрібно. Але найважливіше – це не ті стіни, які тут є, а те, що є діти в школі. Школа – це лише початок. До Дня села тут відкрили пожежну частину, яка обслуговуватиме довколишні населені пункти. Відстань від районного центру до цього села – 25 кілометрів. І поки машина без районного центру доїхала, то я розумію, що це могло би статися у будь-якій незвичайній там ситуації. Пожежну частину ми планували відкрити ще років 2 назад. Вона і працювала потрошки, але було тільки 4 чоловіки. Працювати надзвичайникам доводилось на старих автомобілях. Спершу ГАЗ-53, а потім ВАЗ. Сьогодні ж команда складається із 9 місцевих рятувальників. Для виконання обов'язків вони тепер мають нову пожежну машину. Ми вже тим автомобілем їздили на стару могильницю, хату гасили. Показав себе, як то кажуть, з кращої сторони, тим, що можна ним себе користувати. Машину ми привезли з Поморського воєводства. Це є безкоштовний подарок польської сторони, але доставка – це вже йдуть витрати громади. А розмитнення – все це то вже наша організація бере на себе. Начальник пожежної команди показує і додаткове технічне забезпечення – електростанцію, мотопомпу та інструменти. Є ножниці відрізання дроту електричного, то за допомогою ще є спеціально обладнані рукавиці, щоб часом не пробили, вони витримують 1000 вольт. Ну і в нас є комбінзон. Якщо так розібратися, не дай Бог, може десь втовпути, що-небудь зімали в чим. Форми ми отримали на 9 чоловік. Форма є і така літня, є і зимові. І привезли нам каски спеціальні такі, що як її одіти, на вогні ще дивити, з усієї сторони, очі не розвідні нічого. Причини для радості були не лише у рятувальників. Оновленнями у селі не можуть натішитися і школярі. Ну, раніше у нас так, замість трави була так, земля, і ворота були. Ну, такого не було ще. На новому стадіоні набагато краще грати. Класно. Мені подобається. Майданчик зі штучним покриттям вдалося реалізувати на умовах співфінансування. 50% – це кошти держави і 50% – це кошти місцевого самоврядування. Ті, хто відкликається, ті, хто має своє відповідне фінансування в місцевому рівні, бачить перспективу і потребу в розвитку подібної інфраструктури, він приймає участь. І на сьогоднішній день ми бачимо якраз яскравий приклад реалізації такої ініціативи зі сторони громади і підтримки зі сторони держави. Дбати потрібно не лише про пожежну безпеку, але й про здоров'я. Тому, за словами Романа Заставного, у планах побудувати в селі амбулаторію. А ще варто приділити увагу галузі культури. Будинок культури достатньо великий, ви самі мали можливість пересвідчитися, але в нього треба вдихнути життя. Я думаю, що в цьому році, якщо не встигнемо, то наступний рік точно. Перше фінансування вже завдяки Степану Степановичу, 4,5 виділено, плюс ми знайшли порозуміння Кабінету міністрів, ще 4,5 мільйони виділено тільки на будинок культури, вже більше 9 мільйонів гривень виділено в цьому році фінансування. Голова облдержадміністрації Степан Барна підкреслює, Теребовлянська ОТГ має і справді чималі можливості. За 3 роки з державного бюджету громада отримала більш як 35 мільйонів гривень. Виділено окремо на громаду з коштів дорожнього фонду майже 4 мільйони гривень на те, щоб вони зробили якісні дороги. Я сподіваюся, що це буде найкращим прикладом того, як має змінюватися село Тернопільської області. Зауважимо, Теребовлянська ОТГ об'єднує 25 сіл, плюс місто Теребовлю. Громада налічує більше 30,5 тисяч населення.